Доброго ранку з Днем Незалежності. Ми продовжуємо прокидатися в прямому ефірі на UA Львів. Добрий ранок. І маємо чергових гостей у нашій студії. Це вже відомі нам наші друзі, гурт Куба. Доброго ранку, Петро Кушнір, а також Станіслав Вагат. Доброго ранку. Отже, розкажіть, як ви сьогодні маєте настрій святковий і відчуваєте ще День Незалежності? Так, дійсно, насамперед хочеться привітати Україну неньку з 27-ю річницею, привітати українців з таким рідним і одночасно міжнародним святом у всьому світі та і виконати маленьку пісню таку, додати нотку ажіотажу самого ранку і кохання. А розкажіть кілька слів, що це буде за пісня? Композиція називається «Шпигун». Ось вона втілює в собі палкі почуття і пристрасті двох людей один між одним. Це так. Ви написали цю пісню? Так, авторська так, пісня. Це наша пісня. І в цій пісні вона взагалі була складена таким сюжетом. Наче двоє людей, вони шпигуни, і вони знаходяться по різні сторони барикад. І оця от палка любов, вона їх поєднує. І атмосфера, так. Саме у місті Львові. А, життєво. Давайте слухати.
сподобалося, чесно, дуже гарна музика, гарна пісня, і ви молодці. Дуже так ритмічно, і так воно, знаєте, так, такий містично-загадковий настрій задали, мені здається, ми зранку. Дуже класно, насправді. А скажіть, будь ласка, ну, якщо ми вже сьогодні говоримо про незалежність, відбуваються зараз такі непрості часи в нашій державі. Я знаю, що людей творчих це завжди наштовхує на якісь дії, або навпаки, люди перестають писати, або навпаки, дуже багато творять. Як у вас зараз відбувається з творчістю в цей час? Чи впливає ті події на вас? Та, це істотно завжди впливає на творчість. Хочеться писати завжди щось таке ліричне, душевне. Хочеться говорити правду таку в словах тримати завжди. І інколи це навіть буває важко. Але але хочеться передавати це, обов'язково передати це слухачу. Ось тому якось так. А ви разом працюєте над піснями? Тобто, чи кожен має свою роль? Хтось музикою, хтось словами займається? Ну, зачасту все починається з гітари, з інструменту. У мене народжується, можна так сказати, якась мелодія. Потім ми з Петром сідаємо і різні варіанти, все, як ви собі можете уявити, от так пісні народжуються. Ми не розкидуємо ролі, але от як ти відчуваєш, як тобі коли приходить. Тебе застигне, от натхнення, да, де тебе застане. І ти робиш це, ти все. Просто, ти просто робиш. Намагаєшся передати через музику те, що ти відчуваєш, щось, що не можна описати словами. Але воно виходить через музику, через текст. І ти головне хочеш робити цей час. Так, не можеш сказати, обов'язково заспівай. Дуже класно. Вам дуже дякуємо за таку інформацію, дуже дякуємо вам за цю пісню. За настрій гарний. За настрій ви додали нашій програмі. І вам гарного дня, класного Дня Незалежності. Творіть, говоріть свої почуття музикою. Це дуже гарно. Ми нагадаємо, що в нашій студії був гурт Куба.